Баришня лягли і просять. Ці рядки згадають ті, хто дивився за двома зайцями. Та чи згадають цю фразу миколаївці? Перевіримо? Дівчинка, в слідуючий раз я вивчу слова і обов'язково вам подаю. Наступного разу, а наступного разу може й не бути. Савіцька не кожного дня по соборні ходить і задає такі питання. Пішли працювати далі. Спасибо, ми правда не хочемо участвувати в вашій передачі. А дарма. Зірками стають усі, коли з'являються на телеканалі «Миколаїв». Це вже перевірено. Баришня лягли і… І встали. Лягли і що баришня? І все. Це їх проблеми. Не знаю. А що може робити баришня, коли вона вже лягла? Спати. Чекають. Баришня лягла і чекає. На що вона чекає, на вашу думку? Не знаю. На каву ранішню. Ось так, друзі, баришня лягла і чекає. А на що чекає? Чекаємо на ваші коментарі і на ваші припущення. На що чекає наша баришня? Не знаю. Що робить баришня, коли лягає? Спать, надіюся, на ліг. Сподіваємось. Усі сподіваються, що баришня лягла і спить. А що може робити баришня? Особисто я вважаю, що не тільки спати. Можна трошки почитати, поспівати, пограти, потанцювати. А ви про що подумали? За двома зайцями дивилися? Баришня лягли. І що може робити баришня, коли вона вже лягла? Вона сама? Ну, поки що сама. Ну, жде, мабуть. Баришня лягла і чекає. На що вона може чекати? На хлопа якогось. І просять.